підсумувати підсумки інформаційного тижня. Це постфактум на телеканалі «Віта». Вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Вінниця знову на перших шпальтах російських ЗМІ. Спасіння потопаючих, справа рук самих потопаючих. Вінничани вчаться самозахисту. Допоки одні тренуються, інші позбавляються зброї. Вінницький правий сектор цього тижня почав роззброюватися. Правоохоронцям здали ящик коктейлів «Молотова». Вибухові пляшки, кажуть, самі не готували, а знайшли випадково. Іншої зброї, переконують, не мають, лише пневматичні гвинтівки та макет автомата. Їх використовують для навчання бійців. Три пневматичні рушниці, макет Калашникова та ящик коктейлів «Молотова» – такий арсенал вінницький правий сектор показав журналістам. Горючі суміші, які переконують, самі не готували, а десь знайшли, передадуть міліції в рамках женевських домовленостей. А пневматичну зброю залишать собі, мовляв, вона не бойова і потрібна для навчання активістів. Це у нас пневматичні рушниці, тобто вони, на них є документи. І вони не потребують спеціального дозволу. І це у нас макет автомату Калашникова. Приміщення, де зараз знаходиться штаб правого сектору, орендується, говорять активісти руху. Тут в них і казарма, і стрільбище, і тренувальна база. Показали все і міжнародним спостерігачам ОБСЄ. Свої висновки ті зроблять згодом. Ми тут не для того, аби засуджувати або якось оцінювати. Ми – спостерігачі. Коктейлі «Молотова» правий сектор віддав, підтвердили у прес-центрі міліції. А вже наступного дня бійцю правого сектору роззброюватись довелось добровільно-примусово. У камуфляжі та з пневматичною рушницею він прогулювався неподалік одного з навчальних закладів міста. Затримали неповнолітнього з рюкзаком, в якому знаходилося автомат пневматичний і пістолет пневматичний. Який з його слів він зберігав з метою спортивних стріль. По закону, значить, у нас є обмеження в носінні спеціальних засобів і вогнепальної зброї. На даний час буде проведена експертиза, яка визначить, чи воно відноситься до спеціальних засобів, чи до вогнепальної зброї, після чого буде прийнято процесуальне законне рішення. Міліцію викликали люди із сусіднього будинку. За словами очевидців, хлопець казав, що біля школи просто очікував на друга. У правому секторі переконані, їхній боєць закон не порушував. Працівниками міліції було затримано нашого бійця, в якого знаходились предмети, на думку міліції, схожі на зброю. Це було добровільно передано міліції, щоб вони впевнилися, що це не є зброєю. Пневматичну зброю без дозволів придбати в Україні можна з 18 років. Хлопцеві, у якого вилучили гвинтівку, 16. Триває слідство. Місцевий правий сектор в інформаційній війні використовують російські медіа. Серед тих, хто атакував один з блокпостів на Донбасі, російські журналісти нібито знайшли представника Вінницького осередку організації. Як виявилося пізніше, затриманий сепаратистами дійсно наш земляк Віталій Ковальчук, але останнім часом хлопець навчався та працював у Києві. За словами очільника міського правого сектору, до лав їхньої організації не належав. Завдяки цьому молодику у російському інформаційному просторі про Вінницю знову згадали, як про праворадикальне місто. В сюжеті про перестрілку у Слов'янську московські журналісти представили його вінницьким екстремістом. Сам Віталій Ковальчук зізнався, з п'яти затриманих більшість із західних областей. Їх російські ЗМІ охрестили озброєними націоналістами. Мені хватило духу сюди приїхати, тому що я думав, що тут не так. Я ж не думав, якщо б я знав, що тут так, то мені б не хотіло б зустрічі. А як ти думав тут? Ну, коли я був, я ж говорю, на Майдані там було по-другому. Там не було... Ми не про Майдан говоримо. Ну, тебе сказали, що тут. Я не здійснив, не думав, що тут війна. У правому секторі від хлопців відхрестились, кажуть, до них він не має жодного відношення. А що вінничанин, виявилось правдою. У Києві Віталій навчається і працює у фітнес-клубі. Про це повідомили батьки. Вони запевняють, їхній син не радикал. Навіщо поїхав у Слов'янськ, не знають. Для нас це дуже велика загадка також, як він там з'явився. Планів такої в нього не було, тому що 19-го цього місяця у нього день народження. Він це народження збирався на Майдані з своїми друзями, вони збиралися в кафе і мали там відпочивати. Мати припускає, що син з'явився в Слов'янську не з власної волі. Востаннє телефонував о 6 ранку, за півтори доби до затримання. Звернувся за допомогою.
щоб його вивезли із Слов'янська будь-яким транспортом. Він їхав із Слов'янська в 6 годин ранку уже в машині як пасажир, і його на одному із блокпостів було знято невідомими людьми зброю. Від початку подій на Майдані Вінниця все частіше стає об'єктом брудних інформаційних технологій. Політологи пояснюють це виборами і географією. Щоб показати суспільству, що рейтинговий кандидат топовий не може навести лад в своїй базовій області, що він буде робити з країною. Тому на це треба просто звернути увагу і до того ж посилювати пропускну можливість на Придністровському кордоні, бо це така є проблема. Сьогодні батьків 23-річного Віталія турбує єдине – як звільнити сина з полону сепаратистів. Вони вже написали заяви в правоохоронні структури. Росія продовжує агресію щодо України, вінничани вчаться оборонятися. Так, місцеві козаки та міліція провели для городян своєрідний лікнеп. Навчали вправлятися із стрілецькою зброєю, яка є в арсеналі органів внутрішніх справ. Повернулися до посиленої військової підготовки і школи міста. Учні практикуються в наданні першої медичної допомоги та здають нормативи з безпеки життєдіяльності. Міліція разом з козаками готують вінничан до оборони. Просто небо. В одному з вишинських дворів розгорнули імпровізований військовий табір, де кожен охочий міг не лише потримати в руках, а й навчитися розбирати та складати майже справжній автомат. Вчили користуватися і пістолетом Макарова. Пістолет Макарова призначений для враження живої сили на відстані короткій до 57 метрів. Наталя Калмикова – єдина жінка серед чоловіків, яка прийшла на військову підготовку. Каже, такі знання нині не завадять. Я для себе відкрила, що я можу купити противогаз і можу його тримати вдома. Я для себе відкрила, що, оказывается, є противогази для лошадей, але немає противогазів для дітей, що для мене дуже странно, да? Чому ми спасаємо лошадей, але не спасаємо дітей. Вот. І попробувала, як одягати средства індивідуальної защити, як це неудобно і довго на самом деле. Поки що ази навчальної підготовки вінничанам так і викладатимуть в польових умовах, об'їжджаючи двір за двором. І здебільшого це буде теорія. В подальшому лекції читатимуть і в учбових міліцейських закладах. Там же крутитимуть фільми про фізичну підготовку та її користь. Звичайно, це має бути державна програма, звичайно, це ще треба робити зовсім іншим порядком, то це має бути система дій. Але принаймні перші заявлені, вони зроблені і далі будуть продовжуватися. А от школярі вінницьких шкіл вже активно практикуються захищатися у разі військової небезпеки. Іскра, кази, время пошло. Що, швидко треба? Швидко. Раз, два, три, одел, шаг вперед. Так, складки нет, глаза на місці, очки на місці. Молодець. День цивільної оборони у 22-й школі влаштували міненесники. Дітям продемонстрували можливості бойового автомобіля, ознайомили їх з екіпіровкою рятувальників. Разом з учнями рятувальники за легендою евакуйовували людей з палаючої багатоповерхівки та гасили умовну пожежу. Відпрацьовували дії у разі сигналу «евакуація». Головна мета цього дня – це закріплення тих знань, умінь і навичок, які отримали діти протягом навчального року. І сьогодні в них є така нагода все це закріпити на практиці. Малеча в дитсадках теж навчається правилам безпеки під час надзвичайних ситуацій. Зазвичай заняття з ОБЖ у дошкільнят раз на рік. Проте через нестабільну ситуацію в країні цьогоріч вони почастішали. Зокрема, у 6-му садочку цього тижня і дорослі, і малі гралися у бомбосховище. Вихователі переконані, саме в ігровій формі заняття матимуть ефект. І у разі тривоги діти зможуть знайти шлях до безпечного приміщення. У невгамовних сьогодні заняття незвичайне. Навчають не письму, не малюванню, а як правильно одягти марлеву пов'язку, щоб захистити себе від радіації у повітрі, якщо, не дай Боже, трапиться лихо на атомному об'єкті або ж вибухне бомба. Вона захищає дітей і всіх дорослих. Треба вдягати на ротик і на носик. І дихати через носик.
Одягнувши захисні маски, дітей ведуть у цокольне безпечне приміщення. Заздалегідь готують питну воду і ковдри, аби вкрити діток, якщо у кімнаті знизиться температура. Адже в разі справжньої небезпеки малечу тут ховатимуть до 4 годин. На тренувальних же заняттях хвилин 15, швидко та в ігровій формі. Щоб вони не лякалися, не боялися, щоб то свідомо знали, що потрібно одягнутися, зібратися, швиденько вийти з приміщення, тому що назріла небезпека. Дні цивільного захисту зазвичай проводять раз на рік, але це вже друге заняття за останні 2 місяці. У відділі з надзвичайних ситуацій міськради такі зміни у плані пояснюють так. У зв'язку з останніми подіями в державі вирішили провести додаткові заняття. Вони поза планом. Позачергові заняття проведуть у всіх дитсадках та школах міста, аби діти знали, як поводитись, коли почують сигнал повітряної тривоги, каже Олег Парфілов. Та є проблема загальнодержавна – брак засобів захисту. Протигазів на всіх не вистачає, а маски не завжди ефективні. Цього тижня значній частині вінничан Мінсоцполітики додало оптимізму. У столиці пообіцяли, в травні перерахують мінімальні зарплати та пенсії відповідно до рівня інфляції. За даними Нацбанку, з початку року вона виросла до 3%, але у Вінницькому представництві пенсійного фонду одразу попередили. Індексації підлягає лише основний розмір пенсії – 948 гривень без будь-яких доплат. Зарплатами та ж історія, перерахують лише офіційну мінімалку – 1218 гривень. З цього виходить, що 325 тисяч пенсіонерів області жодного зиску з індексації не матимуть. Ліки за останні місяці подорожчали на 60-70%. В уряді назвали три причини – ріст курсу валют, введення ПДВ і тіньові схеми на ринку медичних препаратів. Там прорахували, подекуди ціни на імпортні препарати завищують на 400%. З ділками пообіцяв розібратися прем'єр Арсеній Яценюк. А експерти прогнозують, ринок незабаром наповнятимуть вітчизняні виробники більш дешевими препаратами. Не скупився на заяви цього тижня і антимонопольний комітет. Там визнали обґрунтованою ціну бензину А95 на рівні від 14 гривень 95 копійок до 15,45. Хоча ще 10 днів тому підозрювали паливні корпорації в картельній змові і вимагали зменшити вартість бензину та дизпального на гривню за кожен літр. Тож цінники АЗС змінювати не поспішають. На відміну від торгових точок, що продають хліб, кілограм білого хліба першого сорту від найбільшого постачальника в області вже коштує на 50 копійок дорожче, житньо-пшеничного – на 25. І знову в антимонопольному комітеті говорять, ціни цілком виправдані. До їх підвищення підприємства працювали з нульовою рентабельністю. Разом з тим, хлібопекарів зобов'язали не змінювати вартість соціального хлібу і випускати його вдвічі більше. Ми обов'язково повідомимо наших жителів про те, в яких саме магазинах, де буде представлений такий хліб, для того, щоб люди могли дійсно отримати той хліб по дешевшій ціні. А от шанувальників ранкової кави спіткала справжня біда. В Бразилії трапилась небачена посуха, а саме на її плантаціях збирають левову частку зерен ароматної арабіки. Цьогоріч через природний катаклізм дефіцит кави може сягнути небаченого рівня – 11 мільйонів мішків. І хоча, на думку експертів, по гаманцях українських кавоманів він завдасть удару лише влітку, вінницькі бариста вже закуповують зерна на 20% дорожче. Матеріал з кавовим ароматом – далі у постфактумі. Кава – продукт імпортний, тому українські ціни підлаштовують під світові, розповідає Жанна Браславець. Продаж бобів – її сімейний бізнес ось вже 15 років. Жінка каже, такого здорожчання кави, як зараз, не пам'ятає. З початку року ціна на запашний напій зросла щонайменше на 20%. Якщо, наприклад, візьмемо каву на вагу, популярні сорта арабіки коштували 18-20 за 100 грамів, зараз це десь 24-25 гривень за 100 грамів. Якщо така популярна кава, як у нас, наприклад, беруть Якобс Монарх розчинна, то банка кави коштувала 46 гривень десь в січні, то зараз вона коштує 52 гривні.
Зміна курсу гривні до долара та нещадна погода в Бразилії. Саме через ці фактори ціна кави буквально злетіла, кажуть експерти. І хоча цього року прогнозували рекордний врожай, посуха в Південній Америці завадила. Через підвищення закупівельної ціни прибутки кав'ярень та продавців кави вже знизились на 30-40%. Поменшало і покупців. Для мене не важлива ціна, я так і буду покупати кофі, далі піти. Українці – народ забачливий, тож дехто вже почав робити запаси кави. Втім, кавових справ майстриня робити цього не радить. Якщо хтось полюбляє каву на вагу, то її запасати наперед не можна, тому що вона втрачає аромат і смак, вона не запечатана ні в вакуумній упаковці. Зерна кави не втрачають своїх властивостей місяць при умові зберігання в герметичній банці. Мелена усього 10 днів, фабрична – від півроку до двох. Обмежувати себе – це гріх від Бога. А кава, вона не набагато подорожала, хліб подорожав, то кава теж подорожала. Але каву все рівно буду купляти, як і купляла. Аби кава краще пішла, пити її треба не сидячи, а прогулюючись. Тоді бадьорий настрій гарантовано, говорить власниця магазину і жартома радить завести вдома кавове дерево. В її магазині декілька разів на рік збирають врожай. Наступний вже у травні. Це вже залишки врожаю, я пороздавала, тому що ці зернята можна посадити і вирости отаке гарне дерево. Треба взяти і садиться воно іменно в такому вигляді. А взагалі то його, як збирають врожай, його достають звідти, оце кавове зернята. Їх, бачите, навіть з цією посередині такою рисочкою, їх жарять і маємо каву, яку потім мелимо. Культура споживання кави у вінничан зросла, говорить Жанна Браславець. Вони переключились на натуральний напій. Перевагу віддають класичній арабиці і готові її купляти навіть на останні гроші. А щодня випивають не менше 5 філіжанок. Економічну кризу відчули і у аеропорту Вінниця. Сполучення із Тель-Авівом відмінено через нестабільність в Україні. Нагадаємо, перший рейс до Ізраїлю відбувся місяць тому. Відтоді компанія-перевізник Яннеєр здійснила ще 6 перельотів, а у середу відмовилась від послуг Вінницького аеропорту. Кажуть, не вистачає пасажирів та й через курс долару виникають проблеми. Перельоти, заплановані на 30 квітня і 7 травня, відмінено. Людям обіцяли компенсувати витрати. А мерія шукає нову компанію авіапартнера. В принципі, сьогодні погодилась компанія МАУ, достатньо висока. Є перемовини з компанією «Роза Вітрів». Тобто ми в будь-який час зможемо поставити ці авіарейси. 28 років тому про невеличке українське містечко Чорнобиль дізнався весь світ. Мирний атом показав усю міць та небезпеку свого існування. Страшна катастрофа прямо чи опосередковано торкнулася кожного українця. Її наслідки і сьогодні щоденно даються в знаки. Рятуючи світ, через вогонь Чорнобиля пройшли тисячі українців. Пам'ять героїв-рятувальників у роковину аварії сотні вінничан шанували хвилиною мовчання та квітами. Тим, хто вижив, дякували за подвиг та бажали міцного здоров'я. Скільки було їх, а скільки буде – тисячі. Коли почали вже зводити саркофаг, захисну цю споруду, страшенну цього монстра, цього, машини почали заважати. І от треба було їх звідти евакуйовувати. Але ви розумієте, коло стін стоять ці машини, кинуті, в радіоактивному пилі, сісти за руль не можна було, тому їх на буксир і звідти відбуксовували. Це, звісно, робота була страшна робота. Україна єдина, говорить Вінницький фонтан. Після зимового відпочинку водограй знову заграв для вінничан та гостей нашого міста. На відкриття у п'ятницю традиційно зібрались тисячі людей. Співали гурти «Друга ріка» та «Тік». Нагадаємо, світломузичний фонтан – найбільший у Європі. У першому сезоні його програми побачив майже мільйон глядачів. Не менше очікують і цьогоріч. На хвилях рідної душі знову заграв Вінницький фонтан. Відкрити його четвертий сезон вирішили саме цією програмою. Сьогодні у нас традиційне наше відкриття нашого фонтану. У нас, як зазвичай, кількість людей перевищує 50 тисяч. І я думаю, що сьогодні
Господь дав нам добре сонце, і все буде гаразд. Композицію створили минулого року, але саме сьогодні, кажуть організатори, українські мелодії у виконанні знаменитих музикантів і співаків лунають по-особливому. Загалом у світломузичному арсеналі водяного шоу 6 програм, разом тривалістю 20 хвилин. Доглядальники фонтану зізнаються, 20 спеціалістів після зимівлі 2 тижні приводили його до ладу. Цього року також був дуже замовлений, але завдяки професійній дії наших фахівців ми вдало його підняли, вдало відмили, покрасили і запустили. Вінницький водограй залишається найбільшим в Європі. Він входить в десятку найвидовищніших фонтанів світу. Щороку мільйони людей приїздять, аби побачити заворожуюче дійство. Його власники сподіваються налаштуватись на хвилі рідної душі, і цього сезону буде не менше охочих. Корпорація «Рошен» цього тижня завершила у Вінниці іще одне масштабне будівництво – відкрито новий молочний комбінат. Тут виготовлятимуть 10 видів молочної продукції, в тому числі вершки, сухе і згущене молоко та масло. Все за новітніми технологіями. Більшість для потреб мережі кондитерських фабрик «Рошен» – частина на експорт. Новий завод забезпечить роботою близько 300 вінничан. Надсучасне обладнання – європейські стандарти виробництва. У Вінниці відкрили молокозавод, аналогів якому немає в Україні. Тут вироблятимуть 10 видів продукції – від вершків масла до згущеного і сухого молока. Усе запевняють найвищого ґатунку. На сьогоднішній день ми можемо стверджувати, що при тому, що тут будуть вироблятися найкраще в Україні, на найсучаснішому обладнанні, з найкращого молока, найкраще вершкове масло. Буде вироблятися сухе і карамелізоване молоко і молоко сухе з великим вмістом вільних жирів. Раніше ми це брали лише в 2 країнах – в Швейцарії і у Франції. Загальна сума інвестицій складає більше 650 мільйонів гривень. На жаль, це єдина інвестиція, яка останнім часом вкладена в економіку України. Шлях молока на переробку тривалий. Спочатку у спеціальній мийці миють самі молоковози, потім відправляють у санітарну зону. Там молоко перевіряють і лише після цього відправляють в цех. За добу підприємство здатне переробити 600 тонн сировини. Це майже половина від заготівлі молока в області. Згодом потужності зростуть вдвічі. Сировина буде братися Вінницька область і, я думаю, десь 5-6 областей, всі, які в округі є, в радіусі кілометрів 500-600 ми будемо забирати. От краще вибирати молоко, в основному це будуть колгоспи. Завод будували майже 2 роки. Він розмістився на площі у 5 гектарів в промисловій зоні на Тарногородського. Заступник міського голови Валерій Коровій зізнається, інвесторам сприяли у всьому – від земельних питань до введення об'єкта в експлуатацію. Лише інфраструктуру цього мікрорайону вкладено по інвестиційних угодам майже 70 мільйонів гривень. Плюс оця вулиця енергетична, де ми проїжджали, яку вкладено 24 мільйона гривень. Ми дуже чітко розуміємо, що від цього проекту залежить фактично майбутнє оцієї території, яка на сьогоднішній день ми розглядаємо як інвестиційна площадка. Тому максимальне сприяння, і хотілося б окреслити, що реалізація, успішна реалізація цього проекту дасть можливість нам як додатковий такий карт-бланш для перемовини з тими потенційними інвесторами, які на цю площадку будуть входити і її розвивати. Ну і найголовніше, підприємство стане місцем роботи для 350 вінничан, згодом для більш як 500. Достатньо напружена економічна ситуація і є відповідний рівень безробіття і в місті в тому числі. А якщо говорити про безпосередньо про цю компанію і про цей завод, то однозначно заробітна плата тут буде
вище, так мовити, середнього, податки, відповідно, які йдуть в тому числі і в бюджет міста Вінниці. І ще хотів би наголосити на тому, що, наприклад, благоустрій відповідної території, ви бачите, що нова дорога енергетична була зроблена. Спочатку завод працюватиме для потреби кондитерських фабрик корпорації, як вітчизняних, так і розташованих за кордоном. Далі продукцію постачатимуть на ринок. На повну потужність молочний гігант планують запустити за 2-3 місяці. Рекордну писанку діаметром у 3 метри і висотою більше метра зробили вінницькі соціальні працівники разом із своїми підопічними. На її створення пішло більше 2000 паперових серветок. Незвичне великоднє яйце презентували у рамках благодійної акції «Пасхальний кошик». Свято влаштували на Майдані Незалежності. Поряд «Червона шапочка» та «Вовк» розважали літніх людей. Для них же підготували великодні подарунки – паски, крашенки та солодощі. Сімсот квіток із більш як 2000 серветок прикрашають цю писанку. Її виготовили, аби розважити літніх та самотніх вінничан. Працівники територіального центру соціального обслуговування разом зі своїми підопічними трудились майже 4 дні. Дівчата над прикрасами, хлопці над каркасом соціальної писанки. Саме перше це була ідея. Потім, як ці інженерні мислі, були теж ціла куча, пробували так. Ми прийшли до цього варіанту. Великодню розвагу влаштували на Майдані Незалежності. Бабусям читали вірші і співали пісень. Підготували навіть театралізовану виставу про «Червону шапочку» на новий лад. Костюми нам допомогли зібрати, тому що ми не мав кожного таких, де таких взяти сапоги, де таких все взяти, то есть ботіночки. От собаки в мене ципук, ошейник, я його взяла і думаю, ну вовже ж должен бути з ципком якимось. От ми і придумали. Ми якось так быстро. Да. Жоден з присутніх не залишився без подарунка. Усім вручили великодні кошики. Такі ж дістануться і тим, хто за станом здоров'я не зміг відвідати свято. Пасочка, зефірчик, конфетки, писанка, крашенки. Все хороше. Дуже спасибо велике за подарок. Вони нужны нашему обществу, что они не забыли, что они могут в любое время к нам обратиться, мы услышим, увидим, поможем, расскажем. Самотні старенькі зізнаються, уваги та спілкування не вистачає. Зазвичай їхнє життя проходить у чотирьох стінах. Я, наприклад, в лоджі виходжу, ти собі дивлюся, як там футбол малий грають, особливо як починають маленькі грати, то вони такі обіз'яни, що старше робить, то собі. А так вийшла, пройшлася. Для тих, хто не хоче сидіти вдома, у терцентрі є гуртки. На святі свої перші роботи презентували фотолюбителі, які почали навчання цього місяця. Сьогодні провідна або поминальна неділя. У цей день молимося за тих, хто не з нами, та згадуємо добрі справи померлих. Вважається, що після Великодня душі померлих Господь на тиждень відпускає на землю, а вже у неділю вони повертаються назад на небо. Не забувайте своїх рідних і близьких, і тих, кого немає разом із нами, і тих, хто поряд. Я бажаю всім вам миру та злагоди. До зустрічі!